Отже, триває живе етер на четвертому. Це програма «Повечір'я». У студії працюю я, Володимир Корінний, та моя колега Марина Рева. Упродовж цього часу ми говоримо з нашими гостями, як завжди, виключно про актуальне і важливе для усіх нас. І сьогодні у нашій студії у цій годині Ігор Смішко, екс-голова Служби безпеки України 2003-2005 років і лідер партії «Сила і честь». Добрий вечір, Ігор. Добрий вечір. Вітаю вас. Шановні глядачі, я хочу нагадати вам також, що ви можете долучитися до нашого етеру так само, відповідаючи на запитання дня. Сьогодні ми вам пропонуємо таке. Заяви депутатів від «Слуги народу» про неякісних дітей і корабельну сосну – це банальні обмовки. Якщо ви вважаєте саме так, то дзвоніть за номером телефону 0800 500 411. Якщо вважаєте, що це все-таки істинне обличчя влади, тоді для вас номер телефону 0800 500 422. Підсумки, результати підіб'ємо, оприлюднимо в другій частині програми. Також долучайтеся до нашого етеру прямо зараз, ставте питання нашому гостеві, висловлюйтесь з приводу озвучених тем за номером 0800 509 222. Дзвінки, нагадаю про негідно, як зі стаціонарних, так і з мобільних телефонів в межах України абсолютно безоплатно. Ну і отож, давайте починати. І почнемо з такої теми. Президент Володимир Зеленський погрозив наслідками далекобійникам і власникам вантажівок, які намагаються обійти зважування машин за допомоги соцмереж і руйнують нові дороги. За його словами, українськими шляхами їздять різні перевантажені машини, водіям яких усе одно, що держава витрачає на один кілометр приблизно 1 мільйон доларів. Зеленський нагадав, що існує домовленість зі Службою безпеки, Національною поліцією та Державтоінспекцією зробити перепускні пункти, аби не було перевантаження автомобілів. Давайте почуємо. Хотів би вам просто сказати, що ви, хлопці, там засранці. Да, ми тут хочемо щось хороше зробити для країни. Вот. А ви як-то, ну, допомагати ви не можете, ви не способні. Да. Вот, ну, ви хоч трішечки не заважаєте. Добре, бо все одно всі чати ми знайдемо, і вас також знайдемо, і буде боляче. Тим часом колишній заступник генерального прокурора України Віктор Чумак в етері четвертого пояснив, чому саме Зеленський звернувся до далекобійників. Давайте послухаємо. От чому саме далекобійники? Ви не задумувались, чому саме це? Тому що це прив'язав це до великого будівництва, правильно. Мовляв, будуємо дорога, а ви нам їх псуєте. Тому що велике будівництво – це улюблена іграшка президента. Це сьогодні улюблена іграшка президента. Тут коронавірус, тут нічого не покажеш, да? Тут карантин, тут нічого не зростає. А велике будівництво – це та іграшка, яка зараз може щось показати. І показати, дивіться, які дороги ми будуємо, 100 мільярдів. Ну і нагадаємо, що 2 березня в Україні стартував національний проект «Велике будівництво». На понад 300 об'єктах одночасно розпочалися роботи. У планах на рік спорудити 4 тисячі кілометрів доріг, а також звести більше як 100 шкіл, 100 садочків, 100 стадіонів та 200 приймальних відділків лікарень. Ну і тим часом соціологи КМІСу квітні-червні 2020 року спитали українців, чи голосували б вони за Володимира Зеленського на виборах президента. У квітні його кандидатуру готові були підтримати 42,6% громадян. За місяць його рейтинг впав майже на 4 пункти. У середині червня підтримка Зеленського знову знизилась і складає 37,6%. Ігор Петрович, власне, ми пропонуємо вам поговорити і про місцеві вибори, і загалом про те, як влада до них фактично готується. Як ви розцінюєте ось таке відеозвернення, ну, конкретно ось це, до далекобійників, так? По-перше, цікавить, як ви оцінюєте форму, в якій спілкується президент з цими людьми. По-друге, каже, що Служба безпеки, Нацполіція буде контролювати ці питання. Наскільки це взагалі в межах повноважень, до прикладу, СБУ вам не чужої? Ну, давайте починати з кінця. Не є в повноваженнях Служби безпеки України, згідно з законом про СБУ, згідно з нашою Конституцією, спостерігання за порушенням правил дорожнього руху далекобійниками. Це прерогатива Національної поліції. По-друге, чи така заява президента, вона притаманна діючим демократіям, сталим демократіям? Ну, безумовно, ні. Це... Я не знаю, хто радив Володимиру Зеленському підняти цю тему, але я б свого досвіду перебування, припустимо, при своїх посадах, і я спостерігав роботу перших 2 президентів і років 10 працював за кордоном, я б поставив питання, чи адекватна прес-служба і або ті радники готовлять президенту його пропозиції, а це не може бути спонтанно. Для звернення до народу.
Безумовно, це дуже болюче питання будівництва інфраструктури і дорог. І проблеми там є, очевидно. Це страшні. Ми втрачаємо на дорогах більше, ніж під час афганської війни втратив Радянський Союз. Більше 3000 людей на рік. Дуже важкі втрати, а за роки незалежності це за 100 тисяч виходить. Але, ви знаєте, перший раз, коли я в Італію, мене запросили, коли я був головою комітету з питань розвідки в 90-х роках, директор італійської розвідки робив брифінг про мафію італійську. І він сказав, ми, мабуть, здивуєтесь, пане генерале, це величезна проблема до цього часу в Італії. І в італійській мафії на першому місці по доходах – це не наркотики, це не торговля зброєю, це не проституція, це підряди на будівництво, особливо підряди на будівництво дорог і інфраструктури. Це найбільш корумпована частина. Ви зверніть увагу в Китаї. Хто виграє там, де тут у нас? Безумовно. Ви подивіться в Китаї, як іде будівництво, і якщо ви візьмете ціну будівництва дороги в Китаї, мостів, інших, і ціну, яка у нас в Україні, в рази різниця. Причому якість у нас часом, коли ви їдете на в кончу заспу, ви бачите, нам раніше якось говорили деякі президенти, що у нас кліматичні умови змушують до того, що у нас дороги як після бомбардування під час війни. Але в кончу заспа абсолютно інший видно кліматичний пояс, і там очевидно якась дира є в атмосфері, що там ідеальні дороги. Інший клімат. А там просто технології, вони виконані. І от нагляд за технологіями будівництва – оце є опіка правоохоронних органів. Але президент відповідає за кадрові призначення в правоохоронних органів і за те, як вони виконують свої обов'язки. І він не може безпосередньо коментувати питання такого рівня, як він прокоментував. Знову ж таки, я хочу… Ігоре, чи може президент, в принципі, вживати до громадян слово «засранці»? Ну, ви знаєте, це вже етичні норми спілкування. Як правило, в діючих демократіях виступи президента дуже ретельно готуються. Кожне слово, воно експромт можливий, але це експромт плюв його 1-2% по відношенню до того, що президент говорить. Це глава держави. Він повинен говорити тільки в рамках Конституції, його конституційних повноважень. І він повинен говорити тільки так, щоб нація зрозуміла, є гарант Конституції, який виконує функціональні свої обов'язки. Він контролює фактично дотримання Конституції, законів України. І він правильно розставляє керівників силових, правоохоронних органів, спеціальних служб, які забезпечують верховенство права, внутрішню і зовнішню безпеку держави. Це стратегічні питання, не тактичні. Тактичні питання є в світі президенти-популісти. Навіть подивіться на Сполучені Штати зараз. Але, як правило, нічого гарного це для країни не давало. Ну, Трамп також різкий на слівце, раз ми вже цю лінію відстежуємо. На вашу думку, якою має бути відповідальність президента за те, що він вживає такі слова? Виключно політична? Іншої нема. Ви знаєте, навіть в Сполучених Штатах, ви мене запитали, Трамп має привілегію виконавчої гілки влади. Він може помилувати, він може фактично заборонити давати інформацію про свої статки, про дані про 10-20 років його бізнесової діяльності. В американському законодавстві так написано. Але я не пам'ятаю жодного президента в Сполучених Штатах, який би в кінці кінців уникнув відповідальності за wrongdoing, за те, що він погано робив. Тому що система зроблена так, що дві системообразуючі партії, вони одна, яка при владі, завжди є під контролем Конгресу і іншої партії. І після закінчення терміну президентського може бути і кримінальна відповідальність. Зовсім на носі місцеві вибори. Де-факто ми вже розуміємо, що стартує передвиборча гонка, вже готуються партії потроху, ще не всі називають своїх кандидатів. До речі, розкажіть, будь ласка, як Сила і Честь планує на місцеві вибори? Ну, ми безумовно готуємося до місцевих виборів, і це перші вибори місцевих, яких ми будемо приймати участь. Наразі у нас скоро відбудеться з'їзд. Ми робимо оновлення по всіх наших організаціях. Дуже багато, великий запит зараз є. Фактично ми навіть не встигаємо опрацювати всі запити до нас. Але ми ж не
олігархічна партія, за нами немає олігархів, за нами нема системних засобів масової інформації. У нас навіть бюджету на сьогоднішній день нема. Ми здаємо нульові звіти в НАЗК. І безумовно є певні проблеми, але ми обов'язково будемо приймати участь. Будемо приймати участь тільки в тих містах, де ми абсолютно впевнені в наших організаціях і в наших кандидатах. Київ таке місце. Київ, безумовно, таке місце. Ми будемо приймати участь. Я дуже сподіваюся, що ми будемо мати свою фракцію після цих виборів. Я до чого хотіла все-таки підвести, так? Ну, ось такі відеозвернення, ми потім поговоримо ще про низку, ну, так званих зашкварів, які відбулися від з представниками фракції «Слуги народу». Як це так чи інакше, на вашу думку, впливає на ті рейтинги, з якими вони сьогодні входять в оцей непростий передвиборчий період? І, власне, що будуть нести? З чим вони сьогодні можуть іти на місцеві вибори? Що пропонувати? Ви знаєте, це проблема системна для нашої держави. З 91-го року ми весь час нашим громадянам говоримо, що ми будуємо демократію. Конституція 96-го року записала перша стаття «Ми демократія». Але ми жодного дня не жили при демократії, ніхто не починав її будувати. Тому що будівництво демократії – це ж не анархія назовні, а внутрі феодально-авторитарна система, де вертикаль влади замикається на президента, а його глава адміністрації або адміністрація президента, коли президент спить, вона фактично користується його повноваженнями, авторитарними повноваженнями, і є головна влада в країні. При тому, що назовнішні ми демократія і потім то на прем'єр-міністра, то на Верховну Раду звертається. Оце вони винуваті. Там не прийняли ті закони. Але фактично все залежить від одної людини. У президента Зеленського дуже великий виклик. Я щиро бажаю йому успіху. За нього проголосувало більше 70% наших громадян. Був попит на абсолютно нові політичні еліти, які зруйнують цю тенденцію, де ми будували фактично з 91-го року російську модель. Ви подивіться, тільки ж в Росії і в Білорусі є така структура, про який президент і прем'єр, вони ділять виконавчу гілку влади. У нас нема одного. В жодній країні демократії цього нема. Або президент, або прем'єр-міністр є керівник, і він несе повну відповідальність. А це ж фактично призначення фунта, мальчика для биття, щоб його потім знімати, одного зняли прем'єра, другого, третього, а фактично всім керує президент. Але ж президент 24 години на добу, за ним що є? Він повинен працювати, але у нього тільки 24. Він може охопити всі справи від стратегії, від зовнішньої політики, будівництва армії, від спеціальних служб і в той же час контролювати дальнобійників на дорогах. Для цього має бути тому, сильна команда. Сильна команда. І це при тому, що ми парламентсько-президентська республіка. Да, на секундочку. Ми формально парламентсько-президентська республіка. Але парламентсько-президентська республіка, вона потребує формування парламентом уряду, включно з головою виконавчої гілки влади. А у нас же голова виконавчої гілки влади, він президент. Тобто у нас це ж не американська модель. Якщо вже ми американську модель взяли, то президент, він голова і уряду в тому числі. І він за все відповідає. У нас же спотворена система. Ми весь час, то ми створюємо НКРЕ, які там хлопчики збираються, і тарифи дають, причому які, з кишені українських громадян забирають по 20-30 тисяч доларів за рік. Фактично, ну, там за 10 вийшло, за 5, мені говорили розрахунки. Абсолютно не обґрунтовану ціну на газ, а у кого спитати? Навіть от кримінальну справу підняти, що це було абсолютно під час правління Порошенко з 2015 по 2020, ціна газ, на яку установили, вона абсолютно була. І от, з кого питати? Ну, до речі, ж є провадження про, в принципі, створення цього органу, наскільки воно було конституційне. Це все, пане Григорію, прошу, в нас є дзвіночок глядача, давайте його приймемо. Доброго вечора вам, як звати вас, звідки ви телефонуєте? Добрий вечір, Ігор Степанович, Київ. Дуже приємно. Пане Скешко, я відношусь до тих більшої половини, напевно, ветеранів військової служби, які голосували за вас в першому турі за президента. Надіюсь, що побачити вас і голосувати далі будемо підтримувати. Так, а питання є у вас? Таке. У мене якась склалася дивна ситуація в країні. От ви згадали слово олігарх. От дивіться, півроку, більше навіть, приїжджає олігарх, на фамілія у нього, прізвище на букву К. Колотить, можна сказати так по-народному, колотить всю країну. За нього вже закони приймаються, якісь там групи, якась там боротьба.
І вражає те, що жодної протестної акції, жодної, повторюю, біля його офісу ніхто не прийшов, навіть не написав. Геня, ти не прав. Ну, почекайте, як же ми так? Трусимо президента зранку до вечора, трусимо Верховну Раду. Чому конкретно ваше питання, Ігор Степанович, просто? Чому сила і честь не пікетує офіс Коломойського? Ну, звичайно, почекайте. Почули. Почули, спасибі вам, спасибі, почули. Ір, прошу. По-перше, я вам дуже вдячний за те, що ви підтримали нас і сподіваємося на вашу підтримку, тому що основою партії взагалі були кадрові офіцери. В майбутньому ми хочемо вийти на показник 10% – це офіцери, або ті, хто служив в Збройних силах, а інші – це творча наукова інтелігенція, середній і малий бізнес, це активне студентство, активна молодь. І це місцеві, дуже знакові люди, які на місцях мають колосальний авторитет і борються за підняття місцевого самоврядування в своїх місцях. Ваша позиція по деолігархізації? Стосовно чому ми не стоїмо там? Ви ж військова людина. Ви знаєте, що у будь-якої частини підрозділу для виконання свого завдання у нього є певні ресурси. Ну, не може взвод атакувати танкову дивізію, яка окопалася. Всі сили зараз партії, при відсутності бюджету, при відсутності підтримки олігархів, ніколи ми від них підтримки не візьмемо. Ми направляємо на створення організацій місцевих, на підготовку к виборів. Пікетування біля офісу одного з олігархів, воно вирішує питання зникнення в країні взагалі олігархів. Як системно це вирішити? Ми якраз в своїй програмі і ставимо деолігархізацію в країні. Це одне з головних завдань. А для цього потрібно бути в країні верховенство права одинаково для всіх. З диктатурою закону більш жорстокого по відношенню до можновладців. Бізнес і політика повинні бути відсторонені. Яким чином можна позбавити олігарха, якого ви назвали, його підтримки в парламенті, якщо він вже провів туди людей і там знаходяться його люди, які впливають на прийняття законів? Що дасть пікетування біля його офісу, коли потрібно змінити склад цієї ради і змінити закони, при яких олігархи можуть безкарано красти з бюджету, мають монопольні привілегії в тих ділянках, при яких вільний ринок взагалі тоді працювати не буде, якщо хтось має один преференцію. Вільний ринок – це конкуренція, вільна конкуренція. Коли треба захистити свого власного виробника, коли треба захистити свої ресурси, які, до речі, розкрадаються абсолютно замість того, щоб створювати критичну масу середнього класу в країні, в тому числі до якої повинні пенсіонери військово відноситись, як це є в країнах Заходу. Поки ми 50% не створимо в країні середнього класу, у нас нема соціального підґрунтя для демократії. Тому що раби, люмпенізоване суспільство, воно обирає, не думаючи, воно емоціями. Тільки самодостатня людина з відповідним політичним свідомістю, він вибирає, він розуміє, вибір – це відповідальність, кого він вибирає. Ось давайте про таку відповідальність, почули, так? Теж тут пов'язана тема. Говорили ми про те, з чим зелені підуть на вибори. От є кілька пунктів. Цього тижня народні депутати від «Слуг народу» влаштували собі низку скандалів. Народний депутат Микола Тищенко, який раніше заявляв про свої амбіції боротися за місце очільника Києва, своєрідно вирішив допомогти постраждалим під час вибуху будинку на Позняках. Так, законодавець привіз мешканцям зруйнованого будинку лимонів. Мовляв, вони допомагають долати стрес. А от його колега із фракції Олександр Корнієнко та її голова Давид Арахамія потрапили в скандал під час візиту до Миколаєва. Перед початком презентації тамтешнього осередку партії вони нібито обговорювали Ірину Лахвердієву, одну з народних депутаток, яка представляє Миколаївщину. Слів депутати не добирали. Баба робоча, взагалі. Как карабинная сосна посыпка. Президенту ты заведешь, что увидишь, он там подпрыгнет, выкурит все айкосы, скажет, ну баба-да, баба-да. Самі ж політики спочатку запевняли, що знімання змонтоване, про своїх колег такого не казали, але пізніше Олександр Корнієнко припустив, що монтування під час живого етеру дійсно складно зробити, а частина бесіди могла загубитися під час стріму. Також розповів, кого політики насправді обговорювали. Давайте послухаємо. Хочу запевнити всіх абсолютно, що це були мої думки не про Ірину Олегвердію.
Я готовий свідчити про це під присягою, проходити будь-які процедури, тестування, поліграфи, як завгодно. В цьому моя совість чиста. Я обговорював іншу людину. І та ситуація навколо Ірини, яка далі склалася в медіа, є абсолютно недоречна. Кого ж я обговорював? Я обговорював місцевого політика і можливого кандидата в мери від партії «Слуга народу» пані Тетяну Домбровську. Я з нею познайомився напередодні, буквально за якийсь час. І дійсно вона мене дуже вразила своєю енергією і своїм запалом. І я розумію, що вона могла б бути гідним кандидатом від партії «Слуга народу». Знов-таки, форму для свого захоплення, для вираження свого захоплення я обрав не дуже доречну, місцями неоднозначну, а місцями просто образливу, таку, яка дійсно може сприйматися як сексизм і інші форми дискримінації. Перехопила естафету скандалів тижня від «Слуг народу» народна депутатка Галина Третьякова. Голова парламентського комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів заявила, що в малозабезпечені родини, які народжують дітей задля отримання державної допомоги, що вони нащадки дуже низької якості, які теж сідають на публічні гроші. А ще Третьякова за позитивний приклад навела вислови нібито деяких британських політиків, що людей, котрі дістають соціальну допомогу, треба стерилізувати. Народження дитини відбувається не для того, щоб дитину там надати їй рівні права, освіту там і таке інше, а народжують дитину для того, щоб отримати матеріальну допомогу, то ми отримуємо, ну я скажу так жорстко, ми отримуємо дітей дуже низької якості, які призводять до того, що вони теж сідають на публічні кошти. Центр соціальний моніторинг та Український інститут соціальних досліджень імені Яременка в червні цього року виміряли рівень довіри до влади. Якби вибори були найближчої неділі, то до парламенту потрапило б 4 політсили. Як і раніше, найбільше виборці підтримують «Слуг народу», понад 30% співвітчизників готові віддати за них свої голоси. Опозиційна платформа «За життя» набрала б майже 19%. Також до Верховної Ради увійшли б «Європейська солідарність» із підтримкою 12% та «Батьківщина», за яку готова віддати голоси 10-та частина тих, хто визначився. І ще кілька партій не добирають зовсім трохи, щоб потрапити до парламенту. У партії «Сила і честь», а також громадянської позиції, нині трохи більш ніж 4% підтримка. Також понад 3% набрали би Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та радикальна партія Олега Ляшка. А от нині парламентська фракція «Голосу», згідно з опитуваннями, до Верховної Ради не потрапила би взагалі. За неї проголосувало би дещо більше, як 2%. Ір Петрович, власне, от всі отакі заяви, як вони... Як сильно вони тягнуть рейтинг не тільки партії «Слуги народу» донизу, а й партинг, а й рейтинг самого президента, так, донизу? Бо падає і він. Бо падає і він, я думаю, досить суттєво. І це трагедія. До певної міри обирали президента, за якого дали більше 70%. Він партії не мав. На сьогоднішній день, ви подивіться реально по осередкам обласним, районним, де присутність партії, яка була створена президентом буквально як волшебною паличкою. І це дуже погано, тому що партії так не будуються. Партії повинні будуватися на ідеології. Повинна бути ідеологія вибрана, якщо ми демократію будуємо, або консервативно, або ліберального спрямування. То може це демократія? Далі. Ось такі заяви? Це більше є заяви. Я навіть не знаю... Мені важко сказати, яку ідеологію сповідують «Слуги народу». Вони ж жодного разу не сказали. Вірність Зеленському. Якщо це не ідеологія, це тоді треба признати, що у нас олігархічно, феодально-кланова країна, де є король, є призначені ним князя чи герцоги, вони призначають баронів, графів, ті віконтів, а далі є префекти, які дивляться за рабами чи кріпаками, які повинні просто статистами бути, треба називати речі своїми іменами. А якщо це демократія, то треба відповідальність. Подібна заява в парламенті будь-якої розвиненої західної країни на сьогоднішній день, де є стала демократія. Це автоматична відставка, і це автоматична така заява. Вона мала наслідком кінець політичної кар'єри. Тому що демократія, перш за все, говорить про те, що всі рівні перед законом і всі народжуються, прочитайте декларацію про незалежність Сполучених Штатів, всі народжуються рівними, з рівними правами, на свободу. Пане Ігоре, ви так посилаєте часто на Штати, але це настільки далеко від наших реалій, пам'ятаємо Яременка. Якщо ми не будемо бачити іншого нардепа-гвалтівника, ну,
такі речі це якось не розмикає. Що там не трапляються такі ситуації? От мені цікаво ваше. У вас є якась зірка, на яку ви дивитесь і йдете? От ви знаходитесь в морі. І ви не бачите зірки основної, яка під час бурі, шторму дає вам вийти. Як взагалі люди би між континентами спілкувалися? Треба ж бачити, що ми хочемо будувати. Вся наша проблема, що 91 року ми всі хочемо їздити на Мерседесі, але чомусь ми вважаємо, що просто сісти на старі Жигулі чи Славуту і поміняти на ній тільки трикутник Мерседеса, і ми відразу знаходимося в Мерседесі. Під зіркою ви маєте на увазі ідеологію. Ідеологію побудови демократії, яку ніхто до цього часу не розуміє, що це диктатура закону, це перш за все права держави, це дотримання конституції, дотримання правил і процедур. Ви подивіться, скільки наші депутати гвалтують конституцію кожен день, регламент, і всі ми мовчимо. От із-за цього треба виходити на вулиці. Не із-за того, що якийсь окремий олігарх, окремо олігарха зруйнувати, буде зиск інших олігархів. Їх треба всіх олігархів відбити від політичної влади, тому що політична влада на кого не впливає. Бо вони фінансують більшість політичних сил, ну, бо мають вплив. Ну, так? Це давайте не так має це не можна. Дорогі друзі, ну на відміну від вас, вибачте, я працював в західних країнах, де є сталі демократії. Там також повно проблем. Там теж є багаті люди, є спроба політичної корупції, але вона загнана під плінтус. Там будь-який, в тому числі і четверта влада, у вас називається четвертий канал, вони настільки впливають, що будь-яке резонансне викриття – це автоматично кінець політичної кар'єри. У нас що відбувається? Що ви не говоріть? Скільки наговорено, люди настільки апатія, забиті, а тому, що нема організацій, які знаходяться в опозиції до діючої влади і ловлять кожний їх крок, який не відповідає Конституції і законам демократії. У нас цього нема. У нас нема опозиції, у нас нема ідеологічних партій. Ми тільки прикриваємося гаслом демократії і закриваємо феодально-кланову авторитарну модель. Де... Не знаю, до речі, з приводу опозиції Петро Порошенко і Юлія Тимошенко з вами трохи посперечались би про наявність опозиції чи ні. Але, з іншого боку, от повертаємось до рейтингу і Зеленського, і рейтингу «Слуг народу». Попри все таке, все стрімке падіння, яке ми спостерігаємо, 30%, ну це ж рекорд. Якби 14-го року на виборах парламентських стільки би набрала хоч одна би політична сила, то вона би, ну, банкувала би в парламенті. З іншого боку, є в нас і ідеологічні партії, які йдуть під прапорами певної ідеології, не будемо уточнювати. Але ж, це важливо. Але виборець, ну ви бачите, як оцінює. Подивіться, голос декларується як партія ідеологічна, не лідерська. Дивіться, впали до 2%. Якщо Сила і честь партія ідеологічна, ви бачите, як виборці оцінюють те, що ви пропонуєте? Ну і «Слуги народу» мають 30. Чи не є це реальним відображенням запиту українців нині? А тепер давайте все розкладемо по полочкам. По-перше, ідеологія – це може бути ідеологія авторитаризму, це може бути ідеологія монархії, це може бути ідеологія демократії. І різні форми демократії. Є ліберальна демократія, є консервативна демократія. Я вас раджу подивитися Вікіпедію, прочитайте. У нас жодної партії нема, яка проголосила би, якої форми демократії вона сповідує і готова захищати це аргументовано в програмі і всіми своїми діями. У нас є вождівські партії. Є вождь, який біля себе гуртує людей. І далі вони просто виконують його волю. А це абсолютно різне. І тоді, нашо ми записали в Конституцію перша стаття, що ми хочемо побудувати демократію, як на Заході. Ми ж ніколи її не збудуємо. Хто буде будувати? Ви хочете збудувати будинок. Ви не маєте уявлення, що збудувати. Ви побудуєте палац? Вам треба архітектор. Вам потрібні гарні інженерні робочі і відповідні матеріали, щоб це збудувати. Ви спочатку повинні зробити архітектурний проєкт, потім взяти фахівців, які вміють це збудувати, і потім підібрати будівельні матеріали. Інакше у вас погріб завжди буде виходити. У нас в парламенті нема жодної партії, яка окреслила, що таке закони демократії, що вони поступово хочуть робити і як її будувати. До речі, ми починали з цього перед ефіром. Демократії на Заході завжди будували консерватори. Причому в більшості генерал Джордж Вашингтон, він був генералом. Генерал Деголь – це генерал. Маршал Маннергейм – це маршал.
полковник Вінстон Черчилль – це бойовий офіцер, командир батальйону під час Першої світової війни. Консерватори будували, але вони розуміли, що влада будь-яка розбещує людей. Візьміть навіть бравого офіцера, який прекрасний в строю, дайте йому владу і необмежені гроші, і не без контролю, і він може перетворитись на жахливу людину. Потрібен контроль над владою. Тоді обов'язково консерватори навіть виступали, потрібна ще друга ідеологічна, ліберальна, яка більш підходить до певних свобод, більш бере з щось світу іншого. Це так, бо так називають соросята зараз. Ну, для нашого так, для нашого можливо це так. І от, якщо нема другої складової, яка контролює на певний час, який виборці дали одній з партій бути при владі, яка інша не контролює, має процедури, у нас жодних процедур не прописано. Ви кажете, опозиція, а що ця опозиція, вона себе назвала, а що вона контролює? Ви закони бачили про контроль, які в нас прописані? Там вже немає процедури в відомствах, як зайти і що проконтролювати. Ви можете питати ці відомства з парламенту, на будь-яке ваше запитання видадуть будь-яку відписку і ніколи не провірите, це так чи ні. Так от, інша партія обов'язково повинна існувати ідеологічна, яка має процедуру контролю і готується з тіньовим урядом замістити, якщо виборці не довіряють владі, яка знаходиться тут. І показники які? Показники, по яких повинен звітувати і президент, і уряд кожний рік. Це перша економіка, є зростання чи ні? Це армія, вона посилюється чи ні? Це культура, наука і освіта, вони посилюються чи ні? Охорона здоров'я посилюється? І екологія. Оці 5 показників. Якщо за рік вони не зростають, виборці, готуйтесь, ця партія повинна бути заміщена, а інша вже готова, урядом стоїть. Ніхто до цього часу не робив. Давайте поговоримо, власне, про те, чи є баланс, так, ну і, власне, про... І хто опозиція. І хто опозиція, власне. Отже, народний депутат Андрій Деркач оприлюднив другу частину плівок із начебто розмовами п'ятого президента Петра Порошенка та віце-президента Штатів Джо Байдена. Аудіозаписи представив журналістам на прес-конференції разом із колишнім прокурором Костянтином Куликом. На плівках обговорювали, що керівництва не можна змінювати, бо команда Байдена тісно спілкується з менеджментом Нафтогазу. Також йдеться про питання націоналізації Приватбанку та тиск на тодішню голову Нацбанку Валерію Гонтареву. І ще на плівках говорять про кадрові призначення. Порошенко нібито погоджує з Байденом призначення на посаду генпрокурора Юрія Луценка та на посаду прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. На ще одному записові тодішній український президент буцімто стурбований спілкуванням екс-нардепа Онищенка із ФБР і наголошує Байденові, що хоче знати, про що там мовиться. Водночас екс-президента знову викликають на допит як підозрюваного до Держбюра розслідувань. 30 червня чекають там Порошенка. Про це повідомили у прес-службі відомства. Ну і «Нафтогаз України» на аудіозаписах Деркача говорять, що американці задоволені головою НАК «Нафтогазу» Андрієм Коболєвим, але їм не подобається тодішній прем'єр Володимир Гройсман. Фінансова допомога. Учасники розмови згадують про видавання Україні 1 мільярда доларів за умови підняття тарифів на енергоносії. Американський генпрокурор у цій частині записів йдеться про призначення генпрокурором Юрія Луценка для початку реформ у генпрокуратурі і схвалення Сполучених Штатів Америки. Говорячи про екс-прем'єра Арсенія Яценюка, нібито Порошенко обіцяє дати йому спокійно піти з влади, не порушуючи кримінальних проваджень. Також співрозмовники згадали про екс-депутата-втікача Олександра Онищенка. Умовний Порошенко подякував американцям, що не дозволили ФСБ через Онищенка дестабілізувати становище в Україні. Ну і от, власне, про зовнішнє управління. Ви наводили приклади успішності Сполучених Штатів Америки, це наш ключовий партнер, але бачимо, що намагаються втрутитися у досить чутливі питання нашої внутрішньої політики. Ну і, на вашу думку, чи є підстави тут говорити про якусь відповідальність, можливо, і кримінальну для Петра Порошенка? Ну, по-перше, тут треба говорити про жахливі речі, і мені дуже соромно. Людині, яка з 91-го року все робила для того, щоб у нас була міцна держава, міцна армія, міцна розвідка, спеціальні служби. Мені соромно дивитись на те, що ми перетворилися з могутньої третьої ядерної держави світу, яка входила до двадцятки найбільш індустріально розвинутих, входить до десятки найбільш багатих по корисних копалинах, найбільше по території в Європі, з прекрасним освіченим населенням. Фактично ми знаходимося зараз у відповідності до того, що світ бачить, бо поки це плівки, аутентичність яких не доведена, але тут знову два аспекти – політичний і юридичний.
політичний. Політичний весь світ бачить, що дійсно ми знаходимося під зовнішнім управлінням. І влада не спростовує цього. Тобто влада повинна сказати, це аутентичні плівки чи ні. Вона цього не робить. І цим вона грає на руку системному нашому ворогу, нашої незалежності, агресору, який вже у нас анексував Крим і забрав частину території на Донбасі і Луганській. З політичної точки зору, класик був правий. За кожним висловом і дією політиків навчиться розрізняти, а кому це вигідно. Те, що і я хотіла спитати, вигідно, хто вигоду цей добувач? Другий касетний скандал абсолютно вигідний країні-агресору. Для того, щоб остаточно похоронити наші відносини з Сполученими Штатами, за того, щоб заставити нас втрутитись перед виборчу кампанію, де, очевидно, ці плівки очікує діючий президент-республіканець. Він очікує, що буде запит з нашої прокуратури про надання допомоги юридичної, і це може використано буде в передвиборчій кампанії. Ми не в тому стані, наша країна, щоб влазити в внутрішню політику Сполучених Штатів. Для нас це смертельно небезпечно, але юридична частина цього питання. Ну, безумовно, те, що там сказано, це фундаментальні злочини. Якщо це відповідає дійсності і плівки аутентичні, це фундаментальні злочини колишнього президента Петра Порошенка, за кожне із яких може бути довічне ув'язнення. Навіть але так. Для цього ж треба почати розслідування. Чому не почати розслідування і чому той, хто оголосив ці плівки, а це безумовно державна таємниця, не представить, як він їх получив, і щоб ми дійшли до кінця, знайшли, аутентичні вони чи ні. Щоб це не було просто політичною маніпуляцією, яка підігрує агресору, і щоб ми почистили свою країну від кримінальних злочинів, якщо це відповідає дійсності. Ігор Петрович, я хочу про питання все-таки нацбезпеки поговорити. Наскільки це сьогодні тема серйозна і підлягає обговоренню? Хто міг писати взагалі п'ятого президента Петра Порошенка, ну якщо це і справді буде доведена оця автентичність? Так? Ну, тобто, наскільки гостро стоїть питання? То сьогодні ми там кілька днів раніше дізнаємося про те, що у кабінеті у Баканова, вже нового голови СБУ, теж є прослушки. Так? Ну, тобто, Гончарука писали. Ну, тобто, чому це взагалі можливо в країні, яка, я хочу нагадати, воює? Це все стало можливо тому, що особливо після 2005 року, я багато про це говорю, не збудувавши демократії, тільки прикриваючись її гаслами, відбулася страшна річ, введена Ющенко. А, до речі, Порошенко – це ж дитя Ющенко. Вони взлетіли на політичний олімп у 2005 році. Це дві частинки одного цілого. І тоді почались призначення в силові структури, спецслужби, які повинні розслідувати ці речі. Це резонансні речі, які загрожують національній безпеці і оборони. І на розкриття цих злочинів воно породжує нові злочини. Злочинці, які стояли за цим, вони ж мають мільярду своїх зв'язків в спеціальних службах, правоохоронних органах. Вони продовжують існувати і краще доведеться, я не вірю в випадки, які повторюються багато разів. Ви пам'ятаєте касетний скандал номер один? Так. Ви знаєте, яку роль там відігравав батько касетного скандалу номер два? А чому ж не розслідували до кінця, що там відбувалось? Хто насправді стояв? А фактично результатом того було зупинення євроінтеграції України в ті часи і фактично блок президенту другому на Заході з повною йому недовірою. Так, зараз саме з цього почалася серйозна президента. Політична криза тоді навколо Леоніда Кучми. Пане Ігоре, давайте долучимо до нашої бесіди. Ще народну депутатку восьмого скликання Тетяну Чорновіл. Пані Тетяно, доброго вечора, вітаємо вас в етері четвертого. Доброго вечора. Ми от з Ігорем Смішком обговорюємо касетний скандал, другий викид, друга редакція плівок Деркача. Як вам здається, хто міг писати Петра Порошенка? Я абсолютно впевнена, що писала ФСБ, скажімо так. Ну, по суті, так воно є навіть напряму, тобто прямо ФСБ. Цей касетний скандал, ну він в принципі і не скандал, тобто я не бачу скандалу як такого, але це також продукт ФСБ. Так,
також хочу тут зауважити, що Петро Порошенко на цих записах виглядає надзвичайно достойно. Тобто нічого особистого, тільки інтереси держави, да, тільки дипломатична мова. І Арсенія Яценюка. По великому рахунку йому ці записи навіть реклама, да, незважаючи на те, що походження це, як сказала, це ФСБ. Я розумію тут роль ФСБ в цьому плані, взагалі, що вони добиваються. Тут навіть мова не йде про дискредитацію Порошенка, тому що ми бачимо, що ніякого насправді там компромату на цих плівках на нього немає. Тобто абсолютно дипломатична, достойна робота президента України, ту, яку мусив, в принципі, проводити зараз Зеленський, не займатися своїми особистими проблемами. Пані Тетяно, але так чи інакше, можливо, Петру Порошенку доведеться відповідати. Та, ну, будь ласка, я просто хочу поточнити. Насправді на цих плівках, да, тобто є реальні записи і є реально підняті питання, які мали місце, да? В нашій державній, у нас, скажімо, в державі, в наших міжстосунках з іншими державами. Що тут є, скажімо так, правда? Правда є те, що в свій час Віктор Янукович відмивав через США корупційні кошти. Я маю на увазі не державу США, я маю на увазі приватні там інвестиційні компанії, зокрема Франклін Темплтон. Янукович через ці компанії відмивав кошти, купуючи державні облігації України. І справа в тому, що зараз в цьому році і в минулому році ми виплачуємо борги за ці облігації. Тобто ми гасимо ці облігації. Тобто те, що відмивав Янукович, ми їх зараз гасимо. Я так розумію, що ці гроші зараз поступають не Януковичу, а поступають його зараз, скажімо так, шефу Путіну, який надав йому притулок у себе там в Ростові чи в Москві, чи де там його дав притулок і повністю його пограбували, тому ці облігації вже власність Путіна. І тому, в принципі, і затіяний цей скандал, щоб ніякого не відбулося відкату, щоб, наприклад, зараз не піднімалося це питання і ці борги виплачувалися. І таким чином ФСБ фактично і керує цим процесом, інспіруючи такі от голі скандали і направляючи їх, наприклад, проти Порошенка. Хоча насправді цей скандал має на увазі підтримати зараз за від Зеленського, щоб він виплачував ці от борги так, і ніяким чином... Логіку ми зрозуміли. Логіку зрозуміли ФСБ. Ми от говорили раніше з Ігорем Смішком про це ж питання. Він вважає, як в принципі і велика частина українського політикуму, що Петро Порошенко має відповісти у суді за те, що він наговорив, і за ті дії, які були вчинені. Якщо буде доведено автентичність, правильно? Так? За що? Захист державних інтересів України? Ну, вибачте, якщо влада Зеленського повністю капітулює, ми всі, захисники України, підемо в гулаги всякі різні, да? Але я думаю, цього не відбудеться, бо ми будемо тут стояти насмерть, ми не дамо це зробити. Пані Тетяно, дякуємо вам. На тому будемо відпускати вас. Дякую, що доєдналися. Тетяна Чорновіл, народна депутатка 8-го скликання, була з нами на зв'язку. Але все-таки, якщо говорити про політичну корупцію, так, наскільки про неї можна говорити тут в контексті оцих плівок? Наскільки ми сьогодні залежні взагалі від впливу зовнішнього, да, зокрема Сполучених Штатів Америки? Чи можемо ми без цього? І як це зробити? Безумовно, можемо. І вплив завжди існував. Великі держави, вони вважають, що це легітимне право їх розпоряджатися долями інших держав в своїх власних національних інтересах. У нас оця ілюзія про те, що хтось нам допоможе, це ілюзія. У нас нема абсолютно безкорисних друзів не тільки на Сході і на Заході. Це треба розуміти. Але на Заході це сталі демократії. Якщо ми хочемо, щоб у нас в країні було підготовлено рівень достатку соціального захисту, рівень життя, захист свобод, права на власність, як у них, то це наші природні союзники, хоча це не значить, що вони будуть допомагати нам будувати і будуть за свій рахунок щось для нас робити. І цей вплив завжди був. Але такого безпреділу ніколи не було. Ну, по-перше, ми були третьою ядерною державою світу. На моїх очах це відбувалось. Я взагалі не розумію, як президенти, перші 20 точно, вони ніколи не погоджували призначення чи якісь внутрішні речі навіть з президентом чи віце-президентом Сполучених Штатів. Кажуть, що сюжету нема для кримінального розслідування. Знову, якщо буде доведена автентичність плівок. Якщо автентичність діяча влада не хоче доводити, то вона не може ніяк ці сюжети реалізувати. Але навіть підняття тарифів на 100%.
коли в всьому світі ціна падала, а в нас підняли. А призначення президентом Порошенком своїм указом оцього органа НКРЕ, який перебрав функції Кабінету міністрів, і фактично він заліз в кишеню кожного українця. Він привів до збіднення українців. А це удар по демократії. Азбука. Демократія не може бути без відповідно соціально-економічного класу, середнього класу. Це знижувало середній клас? Да, безумовно. Воно це політична корупція? Це політична корупція, це перевищення службових повноважень. І, до речі, от по цьому треба було б розбиратися, а не, припустимо, звинувачують президента Порошенка, що він надав наказ призначити Сьомочку в розвідку, а там не було начебто штата, і виконав цей наказ військовий керівник розвідки. По-перше, військовий керівник не може не виконати наказу Верховного командуючого. Хоча є це багато абсурд. Інших справ. Це так? Абсурд, так. Да. Друге, Верховний, він якщо віддає, він же повинен розберіться, хто підписав цей указ, хто готував в адміністрації президента. Є конкретні люди, які готували, і він підписав. Тобто це смішно. Тут піар створюють, тут і нехай піар. Суд вирішить. Хай суд вирішить. А от такі речі фундаментальні, на яких, ну, це ж стосується всіх. Це перевищення службових повноважень, це фактично зовнішній вплив, це зговор певний, прокоп від, як кажуть, от тут це розслідували, а для цього потрібно, щоб працювали почули правоохоронні органи. А нам потрібно почути глядача, бо маємо шквал дзвінків. Вечір добрий, ми слухаємо вас уважно. Звідки ви, озвучите своє запитання, прошу. Я із міста Кам'янське. У мене питання про оборотну здатність нашої країни. Прошу. Будь ласка, говоріть. Слухаємо вас. Ми вас Пан чуємо. Пан генерал, доброго вечора. Доброго вечора. Я можу на російській мові, мені так зручніше. Да, будь ласка. Пан генерал, буквально неділю назад уволився із Збройних сил України. На очередному контракті захищав нашу державу на Сході. Кажіть, ми вас просимо відійти від телевізора, бо ви чуєте себе в телевізор. Всі мої товариші відмічають таку тенденцію. Назначення крайні на руководящі посади Міністерства оборони ведуть к тому, що відбувається явний слив інтересів нашої держави. Дійсні командування зачастую ведуть к тому, що військовослужащі не хочуть продовжувати контракти, навіть не з-за матеріальних соображень, якихось льгот і так далі, а ну, не согласно з дійсними командування. От, наприклад, конкретний пример 93-я бригада. Полковник Брижинський, комбриг. Там сейчас сложилась аховая ситуация. Разваливают подразделения. Офицеры группами пишут рапорта на звільнення. Боевую бригаду превращают в недееспособное соединение. Тож ваше питання до Ігоря Смішка, яке саме? Моє питання таке. При вашем приході к власти наведуть порядок в вооруженных силах України для того, щоб вони вернулись к тому состоянию, когда будут защищать интересы нашей страны. Потому что низы, рядовые, сержанты, младший офицерский состав. Дякуємо дуже вам. Готовы защищать нашу державу. Зрозуміли. Дякуємо дуже, Ігор Петрович, прошу. Дякую за питання. І мені теж дуже соромно це чути, і я абсолютно поділяю ваше занепокоєння і володію цією інформацією. В бойових частинах, на жаль, у нас інколи 40-45% комплектування. У нас Національне міністерство внутрішніх справ 450 тисяч і 140 тисяч Національна поліція. У нас армія під час війни менше, ніж Міністерство внутрішніх справ. Парадокс. Бюджет подивіться. Це почалося з Януковича. Вперше Міністерство внутрішніх справ стало отримати бюджет більше, ніж в армії. Ми знаємо, хто ворог. Ми знаємо, що у нас не буде союзників, які за нас воюють. Ми знаємо угрупування сил, які стоїть. Але ми до цього часу не знаємо, яка повинна бути композиція Збройних сил України, який склад сухопутних військ, ВПС, ВМС, сил спеціальних операцій, які повинні бути резерви тактичні, стратегічні, щоб відбити напад цього ворога в оборонній операції. Відбити так, щоб за перші дні втрати не дали йому можливість продовжити бойові дії, бо він не зможе продати для власного народу. Але навіть не фінансові питання номер один, кажуть. То, що робиться саме страшне, коли ми говоримо про натовські стандарти. Знову, я служив в цих країнах. Абсолютно правий цей воїн, який говорить,
в натовських стандартах їх взагалі не існує. Як таких, британська армія – це британська, своїми традиціями, німецька – німецька, французька – французька, композиція різна. Але головний натовський стандарт – це відношення офіцерів до рядового складу і генералів. Це пошана до їхнього труда, це відповідне матеріальне забезпечення, соціальні гарантії їх сім'ям, це піклування держави і відсутність повного хамське відношення, звертні відношення. Це ще пруська стара система, саме гірше, що прийшло. Я вважаю, що на сьогоднішній день армія в Україні, якщо ми прийдемо до влади, армія буде головною силовою структурою держави. Тут почули, пане Ігоре. До речі, саме армії сьогодні показує соціологія, люди вірять чи не найбільше, попри все. Абсолютно. До речі, раз вже заговорили ми про нашу безпеку і про зовнішню політику, давайте поговоримо про Крим і про те, як Офіс Президента, чи має він бачення, як Крим будемо повертати. Представництво президента в Автономній Республіці Крим напрацьовує стратегію з деокупації та реінтеграції півострова. Представник президента в Криму зауважив сьогодні, що відновити постачання води на півострів можливо тільки після деокупації Криму, і це значний важіль тиску на державу-окупантку. Давайте послухаємо. Наша позиція є однозначною, вона зазначена, власне, у пресі, у мас-медіа. Ми вважаємо, що відновлення подачі дніпровської води до тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя до деокупації Кримського півострову не повинно відбутися, тому що це значний важіль тиску на державу-окупанта. І це одна з тих невеликих питань, яке держава-окупант не може закрити самостійно своїми силами. Наша позиція чітка, прозора, прокомунікована всім. І суспільству, і громадянам, і органам державної влади. Ігор Петрович, яка ваша позиція щодо водопостачання? Наскільки це потужний і справді важіль і тиск сьогодні на Російську Федерацію, мається на увазі, так, в частині Криму? І якою може бути та стратегія? І ви чому дійсно вважаєте, що на другу ядерну державу з авторитарним лідером, як Володимир Путін, може бути важелем впливу кримська вода? Вона може бути важелем в його інформаційній боротьбі проти України і світовому співтовариству для нової операції військової, якщо наші політики будуть продовжувати це використовувати в публічній площині для обговорення. Ми будемо тиснути, ми не дамо. Послухайте, виконання Будапештського меморандуму, міжнародної угоди, де ядерні держави світу в обмін на другий ядерний арсенал, в тому числі Росія, зобов'язались нашу незалежність, наші кордони поважати і не використовувати не тільки ядерний тиск, а будь-який військовий з збройними силами і зброєю звичайною, економічний, політичний. Зобов'язались, повинні... але нас не захистили. А хто вимагав на сьогоднішній день? Назвіть мені хоч одну дипломатичну ноту нашого Міністерства закордонних справ з початку війни, якої вони запросили за стіл сісти всіх підписантів для напрацювання механізму застосування цього міжнародного договору для реального захисту нашого суверенітету і територіальної цілісності. Це питання. Навіть якщо не прийде Росія, це можна починати без неї, а не говорити про воду. Порушено міжнародний договір. Пане Ігоре, давайте долучимо до нашої розмови Ігоря Романенка, колишнього заступника керівника Генерального штабу Збройних сил України. Пане Ігоре, доброго вечора, вітаємо вас в етері 4-го. Доброго, я вас також вітаю. Ми от у цій студії з Ігорем Смішком говоримо про те, що команда Зеленського, принаймні так сьогодні відзвітував його представник в Криму, почали готувати стратегію деокупації. На вашу думку, чи не запізно це робиться? Я вже не кажу, що йде шостий рік окупації, але от рік Зеленський при посаді і лише зараз формують. То чи може так статися, що за 4 роки вони ще не закінчать формувати свою стратегію деокупації, але вже доведеться йти з посади? А можливо деокупація? Купують. Можливо, вдасться. Ну, такі версії. Які ваші думки з цього приводу? Зрозуміло, що запізно, але питання йде не стільки через рік після управління Зеленського, а питання йде про те, що відбувається з Кримом, які перспективи ще з 2014 року. І тому, безумовно, треба не опрацювати цей план, і він повинен включати
в першу чергу, з моєї точки зору, питання воєнне, економічне і соціальне, великими блоками. Але стратегія – це, мабуть, в майбутнє, хоча все інше треба будувати у відповідності напрацьованої стратегії. А нам треба говорити про події сьогоднішнього, цього року сьогоднішнього, бо росіяни з квітня принесли потужне навчання «Кавказ-2020», і Путін збирається після того, що ми вже бачили, мається на увазі парада, який вже проведений, референдуми, який почався по його царствуванню, на початок осені, зробити наступний крок, намагатися відновити Ялту-2, завдяки якій намагатися перерозподілити вплив в світі. І для цього, безумовно, він готує використати ці навчання. І це дуже небезпечно, тому що може використати в тому числі питання тактичного рівня, хоча для Криму стратегічно це вода і таке інше. Почули вас. Дуже дякуємо, пане Ігоре. Спасибі за включення, спасибі за те, що своїми думками поділилися. Нагадаю, з нами на зв'язку був Ігор Романенко, колишній заступник керівника Генштабу Збройних сил України. Дякуємо дуже вам. Ігор Петрович, Ігоре, так, продовжуючи тему Будапештського меморандуму, очевидно. Як реалізувати і взагалі? Що зробити? Чи достатньо того, що ми офіційну ноту надішлемо до них і запросимо їх за один стіл перемовин? І попросимо, знову ж таки, захисту, який прописаний, так, у всіх тут? Штати ж нині не найсміливіша країна, для щоб того, піти відверто проти Путіна. Для того, щоб виграти лотерейний білет, треба його купити. Купити. Для того, щоб реалізувати Будапештський меморандум на користь України, треба почати вимагати офіційно на дипломатичному рівні всіми можливими засобами нашої держави його виконання. Вибори в Америці. Мільйон наших співвітчизників колишніх, американців українського походження. Хто працює з ними? Де ви бачили пікети біля Капітолія і Білого Дому з плакатами про те, що Америка, ніхто ніколи в світі не збільшує твою безпеку, ніж Україна. Ukrainian life matter. А Україна зробила такий внесок в безпеку Сполучених Штатів за всю історію їх існування, ніхто не робив. 176 важких балістичних ракет, які в нас були, гарантовано могли знищити наймогутнішу державу у світі. За що ми отримали гарантії безпеки? До речі, діючий президент Трамп, він звинуватив всьому Обаму. Він сказав, якщо б я був президентом, Крим би не віддали. Так але чому ми не вимагаємо? Також давайте на це зважати. Почекайте, не треба бути адвокатом сторони, яка не хоче виконувати договор. Шукаємо аргументи, щоб перед міжнародною спільнотою, перед своїми виборцями в цих країнах було поставлено питання, ви дотримуєтесь такі принципи свободи і демократії у світі, чи вона тільки для вашої країни? Чи у вас двійні моралі? А як ви після цього Північну Корею і Іран, як інші країни світу, які ось-ось підходять до надбання ядерної зброї, як ви їх зупините? Хто більше повірить вам, що ядерне роззброєння варто того, щоб підписувати ці документи? Це ж питання руйнування всього договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Це треба кожний день. В набат бити по всьому світі, наступати. Треба запровадити консультації на кінець. У нас що, якась країна, де панує свадьба в Малиновці, чи в нас Конституції закони діють? Закон від 2010 року, проголосований Верховною Радою, про додаткові гарантії безпеки, він визначив для президента і для уряду єдиний шлях дипломатичного сектору забезпечення територіальної цілісності України – Будапештський меморандум. По Конституції президент не має права керувати зовнішньою політикою інакше, як через закони. Не мінські домовленості, не свої усні побажання чи домовленості по телефону. Закони прийняті парламентом. І ця вулиця, колія, написана тільки Будапештським меморандумом, це головна наша зброя на дипломатичній ниві, щоб примусити ядерні держави розмовляти нарешті серйозно з Росією. А Росія, крім ядерних держав, нікого слухати не буде. Ми ж слухали, як Порошенко в лапках тис на Сполучені Штати. Тож, чи була, в принципі, намагання і воля тиснути, якось вимагати захисту? Ви мене провокуєте на особисту оцінку минулого президента. Чому б ні? Він несе
він і його попередник несуть особисту відповідальність, що з перших днів не був задіяний формат Будапештського меморандуму. До речі, Британія ж ініціювала в Парижі зустріч послів. Британська палата лордів прийняла в 2015 році резолюцію, з яким вона звинуватила свій уряд, що він не все зробив у відповідності до Будапештського меморандуму, щоб допомогти Україні. А чому ми мовчимо? Ми дивимося, тому що посли, які знаходяться тут, шановних держав західних. Дуже шановних, але це тільки посли. Ви що вважаєте, що це вони, весь уряд, який вони представляють? Посли теж люди. Вони бачать там двопартійна система, вони хочуть вгадати, що хоче той уряд. І якщо при уряді, припустимо, президент Обама, Нобелівський лауреат, ну не хотів він з ядерною другою державою світу входити. І він безумовно, ну, він робив, що так, як йому. Але це наш інтерес. Ми повинні зважати на їх інтерес. Маємо ми повинні атакувати і відстоювати свої національні пане інтереси. Ігор, дуже дякую вам за візит. Та. Спасибі, дуже цікава розмова. Нагадаю, дякую. Сьогодні гостем нашої студії був Ігор Смишко, колишній голова Служби безпеки України та лідер партії «Сила і честь». Будемо дякувати йому на тому. Дякуємо ще раз. У студії новин вже мій колега Михайло Шаманов. Він знає все про Україну та світ станом на цю годину. Колего, тобі слово, чим наповнений твій інформаційний блок. Прошу. Дякую, колеги. В цій годині розповім, як абітурієнти здають ЗНО в умовах пандемії та прорив у лікуванні коронавірусу. Деталі за мить.